На теренах мережі Facebook почали ширитися дописи про неналежне утримання собак у притулку, що знаходиться у мікрорайоні Шипка. З коментарів людей та світлин, які публікують у мережах, видно, що тварини утримуються в обмежених, замкнених просторах, без належного освітлення, вентиляції та можливості природної активності. Таке поводження з чотирилапами викликало чималий ажіотаж. Жах. У цю дику жару бляха ще й нагрівається. Мої бігають по всьому двору, ще й підвальне приміщення в їх розпорядженні, де прохолодно, і то мучаться від жари. А це просто скотство. Що тут коментувати? Це просто знущання над живими душами цих і так Богом забутих тварин, тому що вони мали необережність народитися безпритульними. Тому я думаю, що саме час міжнародним зооволонтерським організаціям долучитися до розслідування, як живеться цим бідолагам і хто має за це відповісти перед законом і людьми. Вперше про проблему ув'язнення собак на своїй сторінці розповіла волонтерка Кароліна Бровді. Жінка систематично відвідує притулок та неодноразово зверталася до керівництва з проханням прибрати загородження, що обмежують свободу чотирилапих. Нам пообіцяли, що вони простоять рівно тиждень від кінця травня. Вже кінець літа. Я неодноразово питала, коли ви знімете цю бляху, коли ви знімете цю бляху, коли ви знімете цю бляху. Мені казали, це тимчасово. Вони не можуть чекати, там за нею не дрова і не бруківка. Там живі створіння сидять, котрі просто не можуть перебувати в таких умовах. Ми не просимо якогось такого, не знаю, щоб той був просто рай райський. Ні, просто зняти цю бляху. Більше нічого ми не просимо. Вільні вольєри – це не лише питання утримання собак, наголошують волонтери, а й можливість соціалізуватися тваринам. Собак, що перебувають у притулку, влаштовують у родини. Тому взаємодія з навколишнім середовищем є вкрай необхідною, пояснює Кароліна Бровді. Собака, вона має бути соціалізована, має бачити мене, має бачити мишку, криску, бабочку, то вона має мати якийсь контакт з навколишнім світом. Вона сидить і не розуміється, де ніч, хто, що. Вона даже і допригнути важко. А декотрі вольєри і даже мені при моєму зрості до шиї. Ну, це неналежне утримання, тому що ні вентиляції нема, ні контакт з природним середовищем, нічого в цієї собаки нема. Собаки тут дичавіють. Хто її візьме? Вона вже дика, вона вже з ума сійшла просто у цьому замкнутому середовищі. Хто її візьме в родину? Так ми що, їх будемо тут накаплювати? Загородження повністю блокують доступ до світла та повітря для собак. Особливо у період аномальної спеки температура у вольєрах сягає критичних показників. Тому мукачівці б'ють на сполох, аби керівництво притулку звернуло увагу на добробут своїх підопічних. В 10 годин, в половина 10-го приходять сюди, а в 2-3 часа людина, яка тут робить, уходить. За цей час, десь скільки, якщо вона уходить 4 години, з 4 годин до ранку знову до 10, це скільки приблизно? 10 годин. В таку жару плюс 37, в 4 години ще жара. Значить, собачка випиває ту воду, їх там в вольєрі не одна, двоє, троє. Вони випивають цю воду і потім що їм робити? Ну, я вважаю, що тут треба конкретно, щоб людина була, якщо вона робить, ну, хоча б до 6 годин, хоча б, щоб вона, коли уходить, обов'язково налила кучу води, їсти дала і все, пішла. Наголошують і на питанні стерилізації, адже безпека тварин та людей – одне з пріоритетних завдань. Де паспорт собаки? Кабель, сука. Може, вона агресивна. Вона мене зараз шлакне. Ну, то й значить, не суй туди руки, не треба в оці в оце. Або лагідна, кабель, готовий до родини, не готовий, яєчки одрізані. Я на всього процесу, на всього процесу вже пройшло півроку. Більше. Півроку, з нового року, навіть більше, ніж півроку, цей процес тягнеться. Якщо вона мене случайно вкусить, мені йти вакцинуватися від сказу, чи не йти? Чи може її крися покусала на ліптоспірозну, тому що бачите, тут мусорка і ці крися тут присутні? Якось, якщо ви взялися за цей притулок. Аби з'ясувати всі обставини інциденту та дізнатися, коли собак звільнять із їх закритих домівок, поспілкувалися з директором РБУ, на балансі якого знаходиться притулок. За словами Василя Діуса, вольєри у такому стані вони отримали від колишніх власників, а наявність на них суцільних загороджень – тимчасове рішення.
Є у нас там 6 вольєрів, котрі ще були предыдущим керівником зроблені в такому стані. Вони будуть демонтовані на слідуючий рік, коли введемо в експлуатацію ці 30 вольєрів, щоб ми вже нових робили. Місяці ще вони будуть у тих умовах. Ми ту проблему потихеньку знімаємо, будемо говорити, в тому обсязі, який нам передали. Будемо так говорити, воздух, сонце для них є, і далі закупили матеріал, котрий відповідно і потрібно буде для усилення каліток цих, буде замінена бляха на більше сонця і цього зберігання собак, щоб вони не вирвалися, не вийшли вон на вулицю. Чоловік зазначає, що цьогоріч передбачений ремонт наявних вольєрів та будівництво нових. Вже закупили необхідне обладнання та матеріали. Василь Діус каже, кількість тварин у притулку збільшується, тому по мірі можливості врегульовують питання з їх перебування. На сьогоднішній день 62 собаки в притулку, відлов іде, приймаємо, стерилізуємо і робимо нові вольєри. На даний час і зробили 6 вольєрів, тобто на 12 собак в комплекті, і робимо ще 12 вольєрів на 24 собаки. Тобто тема собак з вольєрами будуть по 2 собаки в одному вольєрі, це вийде на 60 собак. Приймати ми можемо, лише не дуже в великій кількості, будемо так говорити. Приймати можемо, але вони будуть, будемо зрозуміли люди, вони будуть просто вільно, будь-ки зробить їмся, вони будуть просто гуляти на території Данів і все. Як нам стало відомо від волонтерів, після візиту нашої знімальної групи, загородження, що обмежували волю тварин, було демонтовано. Варто сподіватися, що тепер про добробут чотирилапих підопічних у притулку дбатимуть належним чином.